У селі народжувались тільки близнюки, і кожного 13-го року один з них помирав. Труну для 13-річного хлопчика в нашому селі столяр Опанас робив за одним і тим самим завжди готовим кресленням, яке передавалось у його родині від батька до сина вже 3 покоління. Креслення саме на дитячий зріст, бо саме такі труни, за його власними підрахунками, замовляли частіше за всі інші розміри разом узяті. Я народився в цьому селі 42 роки тому, разом із братом-близнюком Тарасом, так само, як народжувалися тут усі діти, скільки сягала пам'ять найстаріших мешканців. Двійнят чи близнюків. Ніколи по одному. Жодна жінка в нашому селі, скільки б поколінь не минуло, ще жодного разу не народила одну єдину дитину за раз. Завжди двоє. Завжди одночасно. Завжди пов'язані тим особливим, майже надприродним зв'язком, який притаманний лише справжнім близнюкам. І щоразу, коли близнюкам виповнювалося 13, один з двох помирав. Не завжди однаково. Хтось тонув у ставку, у якому плавав сотні разів до того безпечно. Хтось падав з дерева, на яке лазив роками без жодної подряпини. Хтось просто не прокидався вранці свого 13-го дня народження, і лікар, викликаний із районного центру, розводив руками, записуючи у свідоцтві про смерть якусь загальну, нічого не пояснюючу причину. Зупинка серця з невстановлених причин, раптова смерть у вісні. Але завжди рівно 13 років. Завжди один із двох. Ніколи обидва одночасно. Ніколи жоден із двох раніше чи пізніше цього віку. Моя бабуся, коли я був іще малим, розповідала мені шепотом, наче боячись, що стіни хати самі можуть переказати почути комусь чужому. Історію, яку я тоді сприймав як звичайну сільську казку для лякання неслухняних дітей. За її словами, багато поколінь тому, ще до того, як село отримало сучасну назву, тут жила самотня жінка на прізвисько Христя Криничанка. Знахарка, до якої зверталися жінки з усієї округи по допомогу в жіночих справах, по трави, по заговори від хвороб. Жила вона на самому краю села, біля старого колодязя, з якого за переказами брала воду для всіх своїх зіль, вважаючи ту воду особливою, живою. Одного літа, коли в селі спалахнула пошесть, що косила дітей одного за одним, мешканці, засліплені панікою і горем, вирішили, що винна саме Христя. Можливо, тому що жодна дитина в її власній родині ніколи не хворіла, а можливо просто тому, що страх завжди шукає, на кого впасти. Її звинуватили у чаклунстві, у зв'язку з нечистою силою, і, не чекаючи жодного суду, юрба потягла жінку до самого колодязя, з якого вона роками брала воду, і скинула туди, зв'язавши руки і ноги грубою мотузкою. Христя за переказами не кричала і не благала про пощаду. Востаннє, перш ніж зникнути під водою, вона підняла обличчя до тих, хто стояв над краєм колодязя, і промовила прокляття. Не крик відчаю, а рівний, страшний у своїй спокійності вирок. Раз вони не дали жити одному її життю, кожна родина цього села народжуватиме віднині по 2 дітей одразу, щоб знати, як це втрачати одну дитину, маючи надію на другу, і щоб кожна 13 літа забирала в них одного з двох. Стільки поколінь, скільки знадобиться, аби вони зрозуміли ціну несправедливо відібраного життя. Наступного року, за переказами, у селі вперше за всю його історію одночасно народилося 6 дітей. Усі парами, усі близнюками. І рівно за 13 років того самого літа 3 з 6 померли. Кожен по-своєму, кожен раптово, без жодного видимого зв'язку між собою, окрім самого віку і самого факту, один із двох. І я тоді дитиною слухав цю історію із тим особливим солодким жахом, з яким слухають страшні казки на ніч.
будучи певним, що це лише вигадка, лише спосіб дорослих пояснити собі те, чого пояснити раціонально не могли. Я тоді ще не знав, наскільки скоро мені доведеться перевірити правдивість цієї казки на власному досвіді. Мій 13-й рік життя почався звичайно. Тарас і я, як завжди, ходили разом до школи, разом гралися, ділили одну кімнату на двох, розуміючи одне одного часом без слів, тим особливим способом, яким розуміють одне одного лише справжні близнюки. Але за місяць до нашого спільного дня народження я почав помічати, що батьки дивляться на нас якось інакше, з тим гострим, майже фізичним болем в очах, який я тоді не міг розшифрувати повністю. Але який, я тепер розумію, був болем людей, що вже пережили втрату старших дітей і чекали на можливу повторну втрату молодих із тим самим приреченим страхом. Бабуся за тиждень до дня мого народження відвела мене в бік і, тримаючи моє обличчя обома долонями, попросила пообіцяти їй одне: якщо відчую щось дивне, щось неправильно в собі чи в братові в найближчі тижні, одразу прийти до неї, не мовчати, не терпіти, хай навіть здаватиметься дрібницею. Я тоді не зрозумів, наскільки серйозно вона це сказала. Аж до тієї ночі, за 3 дні до нашого дня народження, коли прокинувся від дивного глибокого відчуття холоду, що йшло не від повітря в кімнаті, а немов би зсередини власного тіла, ніби щось усередині мене раптово, беззвучно почало охолоджуватись, готуючись до чогось. Я подивився на ліжко Тараса і в місячному світлі, що пробивало скрізь фіранку, побачив, як брат мій лежить абсолютно нерухомо, з розплющеними очима, дивлячись у стелю, поглядом, у якому не було жодного зв'язку з реальністю навколо. Не сплячий, не притомний повністю, а десь посередині, у стані, якого я раніше ніколи в ньому не бачив. Я покликав його пошепки. Він не відповів одразу, а коли нарешті озвався, голос його прозвучав дивно рівним, майже механічним, зовсім не схожим на звичний теплий голос мого брата. Він сказав, що бачить колодязь, старий, порослий мохом, і жінку всередині нього, яка дивиться просто на нього і кличе на ім'я. Тільки не його справжнє ім'я, а якимось іншим, старішим, яке звучить схоже, але не зовсім так. Я скочив з ліжка, розбудив батьків криком, і ми всі разом просиділи біля Тараса до самого ранку, тримаючи його за руку, розмовляючи з ним, намагаючись повернутися в нормальний стан. І десь під ранок він нарешті заснув справжнім, звичайним сном, а прокинувшись, не пам'ятав нічого зі сказаного вночі. Наступного дня батько повів нас обох до бабусі, яка, вислухавши все, довго мовчала, а потім розповіла нам те, чого не розповідала раніше. Деталь легенди, яку зазвичай оминали в переказах для дітей. За словами найстаріших жителів села, кожен, хто мав померти у свої 13, за кілька днів до смерті починав бачити той самий колодязь у вісні, а іноді навіть наяву, у стані, схожому на легкий транс, і чув голос жінки, яка кликала його підійти ближче. Ті, кого вдавалося утримати вдома під наглядом у ці дні, іноді виживали. Ті, кого не встигали втримати, йшли самі, серед ночі, до старого колодязя, який давно засипали, але місце якого досі пам'ятали найстаріші мешканці. І там з ними ставалося те, що врешті записувалось лікарями як нещасний випадок чи раптова смерть, хоча жодних видимих слідів на тілах здебільшого не знаходили. Батьки того ж вечора забили вікна нашої кімнати міцними дошками, замкнули двері на додатковий засув, і наступні 3 дні хтось із дорослих чергував біля нас цілодобово, змінюючись позмінно, не зводячи очей ні на секунду. На другу ніч Тарас знову впав у той самий стан,
Очі розплющені, погляд порожній, голос чужий і рівний. Цього разу він казав, що жінка в колодязі показує йому щось. Руку простягнуту з води, вкриту мулом і чимось темним, схожим на давню засохлу кров, і що вона обіцяє, що більше не буде боляче. Зовсім не буде боляче, якщо він просто підійде і візьме її за руку. Мати, не витримавши, почала голосно молитися, тримаючи в руках стару, потемнілу від часу ікону, яку зберігали родини ще з прабабусиних часів. А батько тримав Тараса за плечі, не даючи навіть поворухнутися у бік замкнених дверей, попри те, що брат мій, здавалось, зовсім не намагався фізично встати чи піти кудись, лежачи нерухомо на ліжку. Небезпека, як я тепер розумію, полягала не в тому, що тіло могло встати само, а в тому, що щось усередині нього поступово могло погодитись, могло сказати «так» тому голосу. І тоді б уже ніщо земне не втримало його від фізичного руху до того місця, куди його кликали. Третьої ночі, найважчою з усіх, Тарас почав говорити вже не рідним механічним голосом, а власним, зі сльозами, благаючи нас відпустити його хоч на хвилину на двір, кажучи, що йому важко дихати в цій кімнаті, що йому потрібно свіже повітря, і саме ця зміна, цей перехід від чужого, спокійного голосу до власного панічного благання найбільше налякала мене, бо я не міг зрозуміти, чи це справді мій брат просить про звичайну людську потребу, чи голос у колодязі навчився імітувати його власний тон, аби нарешті домогтись свого. Батько не піддався. Тримав двері власним тілом усю ніч, попри благання, попри сльози сина, розуміючи, здається, краще за всіх нас, чим може обернутися хвилина слабкісті. Уранці, коли перші промені сонця пробили крізь щілину в забитому вікні, Тарас нарешті затих. Заснув справжнім глибоким сном, а прокинувшись за кілька годин, знову нічого не пам'ятав про ніч, тільки поскаржився на дивний тупий біль у зап'ястках, ніби довго був чимось міцно зав'язаний. Того самого дня нам обом виповнилось 13. Ми пережили цю дату вперше за всю історію мого роду, наскільки сягала пам'ять живих родичів. Обидва близнюки лишилися живими. Але того ж вечора, коли ми нарешті знесилили 3 безсонними ночами, дозволили собі вийти на двір, подихати свіжим повітрям під пильним наглядом батьків, до нашого будинку прийшла сусідка, бліда, тремтяча, з жахливою звісткою. У сусідньому дворі, у родині, де так само росли близнюки, цього ж вечора один із хлопчиків зник. Вийшов начебто в туалет на дворі і не повернувся. А вранці його знайшли неподалік від старого, давно засипаного колодязя, мертвого без жодних видимих поранень, з виразом обличчя, застиглим у чомусь середньому між жахом і дивним моторошним спокоєм. Я зрозумів тоді, тримаючи брата за руку так міцно, як тільки міг, що прокляття не відступало, не забувало про наше село. Просто цього року замість нас обрала іншу пару. Ніби саме зло, що жило під землею на місці старого колодязя, мало точну незмінну квоту, яку мусило виконувати щороку, незалежно від того, кому саме випаде черга платити цю ціну. Відтоді минуло майже 30 років. Ми з Тарасом обидва живі, обидва дорослі. Обидва досі живемо в тому самому селі, попри всі спроби батьків умовити нас переїхати подалі звідси, коли ми стали достатньо дорослими для самостійних рішень. Моя власна донька народилася разом із братом-близнюком 12 років тому, за одним циклом. Мій кум, лікар за фахом, з іншого міста, спершу сміявся з наших сільських забобонів, вважаючи статистику народжень лише випадковим збігом, доки на власні очі не побачив пологовий будинок нашого району, де за останні 12 років за офіційними медичними записами зафіксовано абсолютно нульовий відсоток одноплідних вагітностей серед корінних мешканців села. Показник, який жоден статистик у світі не може пояснити генетикою чи
будь-яким відомим медичним фактором. Донька моя і її син, і її брат-близнюк наступного місяця відзначатимуть свій 13-й день народження. Я вже забив вікна їхньої кімнати міцними дошками. Я вже домовився з рештою родини про цілодобове чергування. Я вже дістав зі старої скрині ту саму потемнілу ікону, якою колись мати рятувала нас із братом, і повісив її над їхніми ліжками. Але минулого тижня, проходячи повз місце, де колись, за переказами найстаріших, стояв той самий колодязь, я вперше за багато років зупинився і придивився уважніше до земляного пагорба, що позначає це місце, порослого густою неприродно темною травою, яка ніколи не в'яне навіть у найлютіші морози. І мені здалось, лише на секунду, що трава ця ледь помітно, беззвучно колихнулась, хоча жодного вітру того вечора не було зовсім.